вас зараз саме евакуювали? Так, да, ми тільки що приїхали. Саме зараз. Тільки. Зараз? Ви раніше, можливо, з якої години ви чекали на евакуацію? Ми не чекали на евакуацію, ми думали, що у нас не думали, що у нас таке буде горе. Ми просто надіялися, що буде все нормально. Ми покинулися, почала вода підходить до Донецька, вже, і ми вже почали питатися чекати. Це добре, що хлопці приїхали, спасли нас, допомогли нам. Якби не вони, ми зараз би сюди не приїхали. Тільки що по району, коли збирали людей, дуже багато ніхто не хоче виїжджати. Вони навіть не столкнулися з тою бідою, яка ми зараз є. Як ви вкотикали? Чи зразу ловили, чи як? Ні, ми зразу закутили, як треба. Ще й собака у нас є, ми собачку забрали. Всю окупацію, всі обстріли ми тут і пережили. З самого початку, ніхто нікуди не виїжджав. А скільки евакуацій ви здійснили за сьогодні? Два рази. Два рази? А багато людей хоче? Та я що, щитро. А багато виходять на вулиці, як це відбувається? А там вже не вийдеш на вулицю. Вже не вийдеш? Там води отак. А наскільки вода збільшувалась? Ви кажете, що ви два рази евакуйовували людей. Да, тобто, да. А перший раз вона, можете показати? Сантиметрів 30. А другий раз? За полчаса. На 30 сантиметрів. За полчаса на 30 сантиметрів. По машині 2,50 точно. Чи зможете ви завтра евакуювати цієї машини або зараз ще раз спробувати? Зараз, думаю, у нас дуже було. Ми раз, коли евакуювали, нас вже оторвало від землі. Повністю відірвали від землі. Так, і ми нас почали розворачувати. І ми задніми колесами схватились. І все. Тому виїхали. А як їх висаджували? Це ж не рано триматися. З криші на криші сиділи. Ви такі в будинки? Ні, машини. Машина красить до нового повністю, на жінку. По капоту. Скільки таких машин ви бачили? Одну. Ми доїхали до машини, там, де були поліцейські, скоро повністю. Ми з них забирали одного лежачого, пытались водку взяти, але водку вже не потянули. Так, бабушку лежачого забрали. Серега! Шеф, куда? В подъезд? Да. Не бойтесь. Поднимай выше, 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 выше. Поднимай на голову. Ребята, открывайте двери. Забирайте у нас все. Давайте. А что случилось? Все доброе. Эвакуация! А что случилось? Все доброе, проходите. Эвакуация! Эвакуация! Забирают людей просто. Забирают людей! Все будет добре. Все будет добре. Меня забирают. Да, да, да. Все будет добре, не хвилюйтесь. Можете десь присісти. Давайте туди присядемо, там трошки сухенько. Все буде добре. Мені буде плохо. Ні, все буде добре. Зараз, якщо вам треба якісь ліки, вам все знайдуть. Вам не погано? А? Вам не погано? Ні, вроді не погано, просто я спугалася, що відходить. Вода дуже високо піднялась і людей забирають. Меняет самое. Не оставляйте меня, я буду плакать. Не, мы с вами, мы здесь остаемся. Серега, мы плывем. Давай, все отлично, давай. Две минуты. Кто волнует? Ребят, откройте заднюю дверь. Открой. Открыто. В седьмом этаже мы сидели, думаем, оно не дойдет до нас. Но мы не ожидали, да, что так она быстро пройдет, эта вода. Она не шла вообще до трех часов. Думали, что не будет тут ее. Давай. Ну вот куди, Родрея можете взять. Давай. Ага. Сидите, забирайте пакет. Давай. Раз. Затягивайте. Ваня, затягивайте водку, мы заходим. Раз, два, три. Фу. Сейчас. Рука. Раз, ну хорошо, два. Что водка тут. Ну так бы намокли чуть. Тихо. Так ви чуть намокли. Це все, хто погодився виїхати? Може, нікого не знайшли. Не треба туди смотрити, сидіть ровно, пожалуйста. Я веду, куди? А в мене водка була пожарна. Ти мене пам'ятаєш, Толя?
Не помнишь? А це ваша лодка? Да, мы на море перебрались, руки ездили каждый год на море. Ага, и вы це, вас зараз врятувала ця шлюпка? Да. Ну мы что не мокрим, бачите? На лодке, да, сюда прикинули. Вот что. Ой, господи, господи. Сейчас подъезжаем жопой. Ага, я все знаю, не спокойненько залезть через ручку. Открывай, иди открывай. Раз, два. И вот если ручка есть, спокойно залазь. Цепляйтесь, как за ручки. Да все нормально, я сам. Помогайте сумочки. Раз. Ну, ребята, я благодарю вам. Все, поехали! Можем вас подвезти к общим автобусам. Так, до эвакуации. Так тобі їм ніяк евакуювати. О, спасибо, спасибо вам теж. Так, ребятам спасибо. Так, ребятам, я говорю, такі молодці, такі молодці. Молодці, молодці. Все, нормально. Пошли, переходимо. Ми все можемо.